дозволу пан Кіска. Це раз. І виставляти з мого дозволу, що ви хочете виставляти. І писати, наскільки зять від мене менший чи старший, теж вам право не даю. Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні, хочу вас проінформувати, так як ви сказали, що звернутися до депутата Верховної Ради. Може, ми й були пожарною машиною, коли ми виїхали в Кісницю, але я рахую, ми зробили правильно. Через те, що може б мене, я б не знала, я би особисто б не знала повної істини, не бачила б тої всієї картини, що відбувалося. Коли в Кісниці підбігла жінка, мені здається, вона ветеринарка як, і сказала, що Македон сказав приймати. Я кажу, що приймати? Ви чому там? І ви повинні сьогодні прийняти на сесії це все і подавати це все. Я кажу, стояк, Македон нам не закон, ми є Рада, він депутат Верховної Ради. Тут же я набираю Македона Верховної Ради, депутата, і кажу, шановний Юрій Миколайович, а що ви бунтуєте людьми? Це сиділи депутати, чули, це не було в закритому цьому всьому, це всі чули, хто сидів круг мене. Ви знаєте, з ким ви говорите? Кажу, з Македоном і депутатом Верховної Ради. Ви, кажу, ви знаєте, що ми можемо сьогодні виносити, які рішення? Ми є рекомендаційний характер, якщо. І ви нас не вправі теж заставляти на нас тиснути, що робити. А він каже, то чого ви не залишилися з нами, і не разом ми приймали ці всі рішення? Він сказав, я відкривав свою сесію. Я кажу, то тоді, якщо ви нам кажете виїзну робити сесію, то Верховної Ради робіть у Кісниці сесію. На цьому розмова призупинилася. Я поклала трубку, тому що люди, і треба людям надавати, якщо ви хочете, заяви, як писати, і це все. Я дуже прошу, щоб депутати Верховної Ради, які б не були, чи прийдуть, чи будуть, не втручалися в наші питання. Я думаю, що ми в силі, районна рада, казати нам проводити, не проводити, Антон Миколаївич. Через то провели так швидко сесію, я й сама не думала, що там, щоб не позвонив Вітя, дід, подивіться, що робиться на цю. І люди вимагали цього, і ми змушені були виїхати, вони вправі люди, що вони вимагали. І щоб це розкрутити, подивитися, і хто ж затійщик цього всього. А тепер робимо висновки самі. Якщо у нас є аграрії, якщо у нас є все, ми повинні самі у себе уладнювати все. І не треба підбурювати людей. Люди сьогодні так на взводі. І треба не забувати, що ми живемо на двох кордонах. Треба всім це чітко усвідомити.